Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні ми говоримо з директоркою обласного департаменту освіти та науки Вікторією Гробовою. Вікторія Павлівна, вітаємо вас. Добрий день. І тема для розмови найактуальніша. 10 квітня має відбутися сесія пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Як на сьогодні область, освітяни, майбутні абітурієнти до цього підготувалися? Ми всі готові до проведення. У нас пройшла реєстрація попередня. Зараз ми організовуємо протиепідемічні заходи всі. Харківським центром вже завезені всі засоби, які потрібні. Дезінфекційні засоби, які потрібні для оброблення поверхень. Антисептики для оброблення рук, які будуть знаходитися безпосередньо перед аудиторією і будуть знаходитися в санітарних кімнатах, будуть одноразові рушники, буде у нас вимірювання температури, буде присутній медичний працівник на пункті тестування, будуть на той випадок, якщо у когось щось станеться з маскою, будуть додаткові у нас такі засоби захисту, тобто будуть додаткові маски на якийсь випадок. Для у нас для також маски будуть передбачені і запасні для наших працівників, які будуть працювати на пунктах тестування. Тобто все організовано у нас на сьогоднішній день. По кількістю людей у нас зареєстровано 4206 учасників пробного незалежного оцінювання. І саме найбільша у нас кількість – це з української мови та літератури, це 1212 буде слухачів, які зареєструвалися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Нічого не буде змінено, тому що от ми знаємо, що в регіонах, які потрапили також до червоної зони, перенесені дати тестування через складну ситуацію. Ми знаємо, що на Сумщині, і зокрема в Сумах, ситуація теж не найкраща. І чи не буде такого, що після засідання комісії там п'ятницю перенесуть тестування? Тестування не може бути перенесено. Воно закріплено постановою від 9 грудня 2020 року, 12.36, внесені зміни від 22 березня 2021 року. І там чітко прописано, що проведення заходів з оцінювання якості освіти, пробного незалежного оцінювання та зовнішнього незалежного оцінювання, тобто основної сесії, тобто буде в ті терміни, які визначено. Тобто ніяких переносів ніяких не перенос не буде. А ви сказали, що зареєстрована достатня кількість учасників. Це більше чи менше у порівнянні з попередніми роками? Трошки менше, ніж попередні роки. Ну, ми минулий рік не беремо для зразка, тому що у нас відбувалися, був запроваджений карантин і був, скажімо, перенесено було складання пробного тестування. Але минулі роки, ну, у нас і менше дітей було зараз трошечки, цей рік більше дітей, тому у нас якось так вийшло, що в зв'язку з цими всіми моментами карантину трошки менше і зареєструвалось. Тобто випускники яких у нас буде більше на сьогоднішній день і зареєстровано на основну сесію більше, але прийде на пробне тестування трошки менше. Ну, я думаю, це пов'язане тільки з карантинними заходами на сьогоднішній день. А де саме в Сумах будете, де саме в Сумах, лише тільки в Сумах, чи можливо є якісь ще пункти, де буде проведено пробне тестування? У нас 23 пункти. Це 23 пункти, це повністю по всій області. В місті Суми у нас у школах проводиться, у нас в закладах фахової передвищої освіти, в Сумському державному університеті, педагогічному, аграрному університеті. Тобто у нас задіяні ті ж самі пункти тестування, які будуть і задіяні на основній сесії. Тобто на пробне тестування майбутні абітурієнти мають право скласти лише один предмет? Так. Да. Із предметів вони вибрали на сьогодні ті ж самі предмети будуть. Вони будуть в один день. Це предмети українська мова, література, українська мова, англійська мова, німецька, французька, іспанська, біологія, фізика, українська мова, я вже сказала, історія України, математика, яка йде за стандартом, хімія і географія. Тобто випускник має право спробувати себе один по одному предмету, тому що складається тільки в один день на в цьому році. Ну, як ви сказали, найбільша кількість – це найбільша українська кількість мова. Це українська мова та література. З переліку предметів всі охоплені чи ні? Не охоплена у нас іспанська мова. На жаль, у нас не вивчається іспанська мова як основна, є додаткові факультативні заняття. От по французькій мові у нас зареєструвався один слухач, абітурієнт, по німецькій мові 5. Багато по математиці зареєструвалося, це 1062. Якщо сказати в розрізі наших закладів освіти, то випускників у нас зареєструвалося
зі шкіл 3136, якщо брати, із закладів фахової передвищої освіти 541 і 167 закладів професійно-технічної освіти. Тобто так, угу. така категорія будуть пробувати. Ну це ж перше, математику складають як обов'язковий предмет в цьому році. Мабуть, тому і кількість більша. А будь ласка, нагадайте про правила, як потрібно приходити, за скільки, які документи потрібні чи не потрібні на пробне тестування? Все відбувається як на основній сесії. Тобто це перевірка не тільки буде знань, а й перевірка самої процедури. Тобто абітурієнти побачать, як відбувається процедура від початку реєстрації, від початку того, що заздалегідь треба під'їхати. Обов'язково повинні бути з документом. І вся ця процедура, як вони проходять, працюють з відповідальними, як отримують конверти, тобто як працюють цей весь час. Тобто це все буде як в основну сесію. І якраз абітурієнти, вони психологічно будуть підготовлені до основної сесії. Потім буде у них можливість і перевірити ще знання свої і подивитися, ну, протягом до основної сесії можна ще буде підтягнути свої знання, подивитися, що ще можна підвчити. А після того, як буде складено пробне тестування, як скоро діти, абітурієнти, школярі зможуть побачити свої результати, оцінити свої можливості? Побачити можуть результати свої практично одразу і проаналізувати свої результати. І працювати над помилками? Так, і працювати, і працювати будуть потім над своїми помилками зі своїми вчителями. Після пробного тестування зовсім мало часу пройде до початку основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. І чи є ще шанс у тих, хто не встиг зареєструватися, спробувати свої можливості пізніше? Реєстрація вже пройшла на основну сесію. Категорії тільки ті, хто хворів або були в Збройних силах, тобто які були в зоні у нас АТО, ті будуть мати змогу зареєструватися в травні місяці. Ще у нас буде додаткова реєстрація. Але у кого таких не буде об'єктивних причин, тобто при реєстрації не буде. Ні додаткової, ні перереєстрації не буде. А це не стосується пробного тестування? На пробне ще можна, так? Встигли? На пробне вже все вже зареєструвалися, тобто пробне тестування, яке проводить Український центр оцінювання якості освіти, це єдиний день. Єдиний день, коли можна буде це скласти. Але у нас заклади вищої освіти також проводять такі сесії, де можна спробувати свої сили і не тільки по одному предмету, тобто можна скласти і по іншим предметам спробувати свої сили. Нещодавно управління освіти презентувало нову систему, так, дистанційного навчання. Тому я так думаю, що це якось також може в майбутньому вплинути, скажімо так, на обізнаність дітей. Якщо можна трошечки детальніше розказати про цю систему і чи готова сьогодні наша освіта обласна, наші заклади перейти саме на таке дистанційне навчання? Поступово ми всі переходимо і набуваємо досвіду в цьому, як організувати дистанційну форму навчання, асинхронне навчання, синхронне навчання. Тобто і якраз на пілотних отаких школах, які ми виділили 4 школи, це у нас Ахтирська, Либединська, Шосткінська школа і Сумська школа, 7-ма, ми якраз показали, як це зробити системно, з різними формами, з різними методиками, тобто як можна оновлювати контент, як можна наповнювати контент, як може працювати учень з цим матеріалом, як можуть проконтролювати і побачити батьки, як відбувається це. І якраз це, знаєте, це корисно для того, що не тільки під час, коли організовується от таке дистанційне навчання загальне для всіх учнів, а це і корисно для того, що діти їздять на змагання, може хтось захворів, і якраз можна відкрити ту тему пропущену, побачити той урок, який записаний вчителем. Тобто така система, вона обов'язково повинна працювати. І ми сьогодні показали, як вона може працювати, і наш інститут післядипломної освіти зі своїми методістами на сьогоднішній день якраз будуть вчити вчителів інших шкіл, от як сформувати такий матеріал, як його подати, тобто як працювати з таким контентом.
Ну, а взагалі, от ви знаєте, на сьогоднішній день ми говоримо, да, от про результати, про те, що діти дистанційно навчаються, якісь перерви в навчанні в зв'язку з цією захворюваністю. Чи є якась статистика за рівнем підготовки тих же наших випускників до, от, до пробного ЗНО, до основної сесії? Чи не втратять вони в знаннях через такі перерви і експерименти в освітньому просторі? Звичайно, проблеми будуть. Вони є, вони існують на сьогоднішній день, ми це бачимо, і тому ми такі пілотні проекти і впроваджуємо. Тому що ми працюємо з педагогами, звичайно ж, на якість. Допомагають психологи по самоорганізації дітей. Працюють із батьками, щоб батьки допомагали дітям також організувати їхній робочий день і допомогли самоорганізуватися. Ну от по статистиці на сьогоднішній день у нас із закладів загальної середньої освіти у нас хворіє 16 учнів, але хворіють 188 співробітників закладів загальної середньої освіти. Тобто на сьогоднішній день, от коли записаний такий матеріал, і є такий матеріал викладений на сайті закладу освіти, але він, ну, викладений він не в загальному доступі, а він викладений в групі школи, тобто отримують пароль для користування цього. І якраз вчитель, коли в цей час хворіє, учні можуть не пропускати матеріал, тобто вони, вчитель може дати завдання, а він там і відеоурок викладений. Якщо ви бачили нашу презентацію, то там можна вчителя, от сьогодні він захворів, а завтра така тема. Ми включаємо відео, або вчитель показує ці картки і голосом озвучує тему, і тут же ж зразу дає завдання і може перевірити учень сам, правильно він надав відповідь чи неправильно він надав відповідь по тому матеріалу, який був поданий. Тобто тут якраз ми от працюємо так, що і вчителя може не бути, а матеріал є. І учень може трошечки, коли він зараз не може сприйняти той матеріал, не може за якихось об'єктивних причин, він потім може наздогнати цей матеріал. Насамперед, це найважливіше все одно – це здоров'я. Я тільки хочу побажати всім здоров'я і звернутися до всіх, щоб дотримувались протиепідемічних заходів. Обов'язково. Це захисна маска, це обробка рук, це провітрювання наших приміщень. І щоб не хвилювалися зараз батьки, у нас все буде зроблено для того, щоб було забезпечено ці протиепідемічні всі заходи в закладах освіти, там, де будуть проходити, буде проводитися пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Будуть промиті аудиторії, будуть вони провітрені, будуть розсаджені діти відповідно тих вимог, які потрібні. Тобто нами робиться все, щоб це було безпечно. Ми вам дякуємо. Глядачам нагадаємо, що сьогодні ми спілкувалися з директоркою обласного департаменту освіти та науки Вікторією Гробовою. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.